Із 1921 по 1939 рік тут, по річці Збруч, на березі якої ми зараз знаходимось, проходив державний кордон між Радянським Союзом і Польщею. В окупації цих двох держав опинились жителі нинішньої Хмельницької та Тернопільської областей. У роки Голодомору жителі цих прикордонних сіл перетинали Збруч в надії врятуватись від голоду. На Тернопільщину жителі тоді Кам'янець-Подільської області несли особисті речі в надії обміняти їх на їжу. Так само і тернополяни, знаючи про великий голод, який влаштувала радянська влада, намагались допомогти їжею жителям Хмельниччини. У селі Гусятин на Хмельницькому боці Збруча ми знайшли жінку, що народилась за кілька років до штучного голоду. Це 96-річна Ніна Лабоцька. З дитинства вона запам'ятала ті часи, коли Тернопільський берег Збруча був ще під владою Польщі. Моїй мамі навіть була якась сестра давно, що то коли ще ходили одну до другої. О, та й мама стояла на коло річки. А він там та й кричала: «Полана, ходи до нас!» Вона каже: «Та не маю права». Потім поставили міст і вже по пропускам пускали. Кому треба, то пропуск мав, та й що. Жінка говорить, про допомогу українців з того боку Збруча не пам'ятає. Про часи Голодомору в своєму селі згадує так. Люди керувалися так, щоб не було Голодомору. Свої мали, що там на городі, та й тим живилися. На іншому боці Збруча, вже на Тернопільщині, в Гусятинському краєзнавчому музеї, ми знаходимо свідчення про масовий голод українців, які переїхали сюди, зокрема, із Хмельниччини також, вже після 1939 року. Про дослідження розповідає директор музею Тарас Василик. По фондах музею ми зберігаємо свідчення тих людей, які проживали певний цей період на території Східної і Центральної України. Із задокументованих свідчень допомоги продуктами лише уривок з книги місцевого краєзнавця Василя Горбоватого. Сам краєзнавець каже, цю історію почув від діда. Він же допомогу українцям тут, на Тернопільщині, збирав як член товариства «Просвіта». В 33-му році «Просвіта» Васильковець, село 10 кілометрів на захід від Гусятина в сторону Копичниць, зібрало в кінці жовтня, на початку листопада, три підводи зерна, картоплі, круп, олії. Ну, люди давали хто скільки може. І тих три підводи, одну підводу очолював мій дід, і вони поїхали на початку листопада через оцей міст. Сказали радянські прикордонники висипати то зерно і всі ті мішочки з мукою складати в кубки і лишати, і забиратися на польську сторону. Вже як вони почали розрозати, оцей дощик почав розмивати оце зерно, оцю муку, і вже вони ручейками почали текти в Збруч. Їх бистренько вигнали, нарешті оці люди на Східному Гусятині скористалися з тою допомогою їхньою. Василь Горбоватий каже, українці непідконтрольної Радянському Союзу території намагалися надати розголосу Голодомору в Європі. Зокрема, говорить, знаковою подією стало вбивство в 1933 році у Львові працівника радянського консульства Олексія Майлова, членом організації українських націоналістів Миколою Лемиком, як помсту радянській системі за геноцид українців. В самому Гусятинському музеї свідчення Василя Горбоватого – єдиний задокументований факт. Також маємо усні свідчення того, як жителі нашого Гусятина допомагали Східному Гусятину, передавали продукти, допомагали з якоюсь провізією чи грошима. Тарас Василик говорить, така кількість задокументованого фактажу про допомогу українців Заходу свідчить про замовчування й дотепер історії про Голодомор у 1932-33 роках. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.